Лікувальні заклади другої та третьої хвилі Закарпаття отримали 19 кисневих концентраторів від норвезьких благодійників. Днями вода звернулася до волонтерів та меценатів з проханням допомогти у закупівлі цього обладнання. Оперативно відреагували на потребу представники проєкту Mercy Farm, соціального бізнесу, прибутки від якого скеровані на благодійність. Mercy Farm – це підприємство, створене у співпраці Закарпатського обласного благодійного фонду «Дім милосердя» з норвезькими донорами. Побачили про те, що є така потреба в лікарнях другої та третьої хвилі, і наші донори на місці дуже швидко зреагували, і тому ми змогли придбати ці 19 концентраторів 10-літрових. А вам кожному хай Бог поможе, нелегкий час тепер, але що в наших силах будемо надалі продовжувати робити, щоб хоч трошки підставити плече. І дуже приємно, що сьогодні так оперативно відкликнули саме на нашу пропозицію. У нас сталося питання на сесії обласної ради, що ми самі за свої кошти не покупаємо. Ще раз хочу принагідно всім довести, що у нас є кошти, але ця система державного контролю і фінансування бізнесу, вона настільки сьогодні ускладнена, завантажена всіма контролями, всім документообігом, тому ми без таких жестів соціальних, волонтерських, сьогодні обійтись не можемо через велику потребу, негайну, кричущу потребу концентраторів. Концентратори кисню, які сьогодні так необхідні, така нагальна у нас потреба їх через те, що протокол лікування змінився. І ми сьогодні відходимо від ШВЛів, використовуються ШВЛи тільки вищої категорії, так званої розумні, або концентратори, які насправді сьогодні більше спасають життя, ніж ШВЛ. Ми звернулись до людей небайдужих, і, на щастя, буквально на другий день ми отримали пропозицію від компанії Mercy Farm. За аналізами Закарпатської ОДА, лікарням другої та третьої хвилі загалом необхідні 64 концентратори. Тож левову частку закриває Mercy Farm. Всього від благодійників в районі медзаклади отримують 19 кисневих концентраторів, 11 з яких розвезли по лікарнях напередодні. То наші донори, норвежці, вони дуже оперативно зреагували. Буквально протягом кількох днів ми вже маємо першу партію, це 11 концентраторів, вони вже поступили. Сьогодні вони вже були розподілені і вже відправлені на районні лікарні по всій області. 10 районних лікарень змогли отримати. І друга партія буквально протягом двох днів вона поступить. Подарунок вкрай необхідний, вкрай цінний, тому що в нашій лікарні, ми віддалений район, в нашій лікарні на даний момент лікується приблизно 35 чоловік хворих на COVID-19. Концентратор кисневий дуже потрібний, тому що для 8-10 чоловік користуються ним. Дуже цінний подарунок, тому що ці концентратори реально спасають життя людей. І при наявності, чим більше наявності концентратору, тим більше людей може отримати адекватну медичну допомогу, що є на даний час дуже навчас і дуже-дуже суттєво покращення медичної допомоги. Ви знаєте, концентратори додасть дорогі удовольствия, а на даний час без них неможливо. Ми вдячні, нам приємно. Хотілося б, щоб частіше були такі допомоги благодійними організаціями. Тож лікарі і представники влади сподіваються, отримані кисневі концентратори сприятимуть швидкому одужанню якнайбільшої кількості пацієнтів і сподіваються на подальшу підтримку небайдужих однодумців і добродіїв.